Окей, Атлас Вікенд. Ми тут граємо вже четвертий раз, ми вам не набридли? Ні! Окей, а зараз буде пісня, яку ми зіграли вже більше ніж 4 рази, мабуть разів 100-500. Вона нам дуже набридла. І щоб зіграти її сьогодні, ми маємо зробити це разом з вами. Тому я пропоную пограти в невеличку гру. Як ви на це дивитесь? Ви взагалі любите ігри, а? Це не на гроші, кажу зразу, і навіть не на секс. Гра така. Тут ви, хтось поділив у вас якісь бозя на ліву від мене частину, яка ближче до серця, і на праву, яка ближче до гріші. Отже, ліва частина буде співати наступне. Три ноти, come on. Ще раз. Самі? Продовжуйте. А друга буде співати. Коли я зроблю такий жест, ви починаєте співати, окей? Це буде така гра, яка називається «Питання і відповідь», окей? Різні ж бувають питання, там, я не знаю, чи ти хочеш зі мною випити апероль шприц? Я знав, що з вами можна мати справу. Окей, поїхали.